Так починається підбір виконавців ролей для чергового українського фільму. Олександр і Арміна ніколи не потрапляють в кадр, але нерідко саме від них залежить успіх картини. В їх кастинговому агентстві зібрані дані більш ніж 5 тисяч професійних акторів. Це одна з найбільших баз в країні. Ми їздимо по городам в пошуках нових кіногероїв для кіно і являємося мостиком між продюсерами, режисерами і актерами. З тисяч обирають тих, кого повинні полюбити мільйони. Але це не все. Довести актора до головної ролі – кропітка праця. Актери – це, прежде всего, творчі люди, і вони працюють з емоціями. І дуже важливо, щоб рядом з ними завжди знаходились люди, які є генераторами спокійствия. А генерувати спокій допомагає медитація. Быстро восстановить внутренний баланс, быстро войти в состояние покоя и зарядиться. Я и мой супруг занимаемся практикой фалундафа, самосовершенствуемся по принципам истина, доброта, терпение. У нас практически нет конфликтов в семье. Мы стараемся не менять друг друга, а смотреть в себя и менять себя. Завдяки командній роботі за 7 років вдалося відкрити багато нових облич для українського кінематографу. А Любов Тищенко отримала ролі у 8 проєктах. Для мене спілкування з Арміною і Сашею – це медитація. От полчаса знаходитися в їх полі, для мене це все. Я перезагрузилась, я, кажеться, очистилась, вдохновилась і полетіла далі. Олександр і Арміна вважають, що змінюючи себе в кращу сторону, можна збагатити і кіноіндустрію. А всі ми дуже хорошо пам'ятаємо і скучаємо по кіно 60-х років. Актери в кадрі були добрими, і було дуже багато високих цінностей. І це те, чого зараз не вистачає в сучасному кіно. І це те, що ми хотіли б возрождати. Благодаря своим внутренним качествам, благодаря своим внутренним ценностям. И я очень убежден, глубоко убежден в том, что это может изменить мир.